намагались потрапити ножем. Ви вимушені займатися тим, щоб обдумувати безпекові питання і ставити їх в пріоритет. Так, щоб для членів організації не було ризиковано для життя займатися громадською діяльністю. Це, звісно, абсурд. Часом поки що з'ясую номер телефону Олега Шпака, щоб запитати, який має по графіку. Справи, які передані. Нічого не було. Я тут працюю. Так. Ну да. Есть что салфетка? Не просто темная, да, просто борода.